Я нещодавно був у Харкові, і ми почали разом із своєю командою розслідування, власне, місцевих, домашніх злочинів Авакова. Що вдалося дізнатися? Я хотів зробити окрему презентацію і прес-конференцію з цього приводу. Ми зараз розслідуємо дві справи. Перша, взагалі, бандитське минуле Авакова. І щоб ви знали, в нього навіть є кличка бандитська «Муся», щоб ви це знали. І це вам під... Ну, чомусь «Муся». Ну, будемо зараз вивчати матеріали. І він фігурує в одному дуже резонансному ділі з крадіжкою 18 гектарів землі піонерлагерю у місті Харкові. Ви знаєте, коли бандит, колишній бандит очолює Міністерство внутрішніх справ, це, очевидно, вирок для країни і вирок для системи. І це факт. Якщо ви поїдете в Харків і запитаєте всіх тих людей, які більш-менш дотичні до еліт харківських і, власне, знають там ситуацію, вам, я вам даю 100% гарантію, вам це підтвердять. Це перша важлива складова. Друге, ще раз, будь-які системні зміни в поліції, в законодавстві, в цілому в країні не можна проводити без дочасних виборів. Не може руками Народного фронту, в якого 0%, 0% рейтингу, робити такі серйозні зміни в державі. Очевидно, що Аваков сьогодні вибудовує механізм силового захоплення влади в країні і для цього озброює підконтрольні органи для себе новими законами і новими повноваженнями, які більше, ніж я згоден з диктаторськими.